На Луганщині цілодобові дощі, вони перетворюють українські чорноземи на місиво. Пересуватися, тим паче воювати у таких умовах непросто. Наші захисники не можуть рухатися швидко, але є і плюси. Орки теж не можуть наступати технікою на Білогорівку. Чекаємо на морози, тоді деокупаційні справи підуть швидше. Ці окупанти застрягли в кремінських лісах. Пральних машинок ще не накрали, тож мокрий одяг сушать під дощем. При цьому ще й скаржиться, не сохне. Парні в тяжелих лісних условиях знаходять время і для того, щоб постиратися, щоб виглядати хорошо. Деокуповані села Сватівського району порожні, всі виїхали в евакуацію чи загинули від ракет рашистів. Немає навіть собак. У Стельмахівці періодично бувають лише наші солдати і то, щоб селом вийти на позиції під терасу Сватове-Кремінна. Бої тривають у районі Кузьомівки, ворог побоюється тут нашого прориву, тож стягує додатково мобілізованих, техніку та озброєння. Наші періодично завдають точних ударів по місцях дислокації орків та складах із боєкомплектами. Прилетіло в Кремінну, Новомикільське, Кадіївку. У Лисичанську, Кадіївці та Алчевську окупанти так само невдало покурили. У Кадіївці двічі, в останній сьогодні вранці, рознесло казарми, які вони облаштували в покинутих двоповерхівках. За даними нашого генштабу, на тимчасово окупованій Новоайдарщині із сіл Денежникове та Штормове окупанти депортували місцевих жителів. Під приводом так званих контрдиверсійних дій протягом тижня вивезли близько 20 місцевих фермерів у невідомому напрямку. У Сєвєродонецьку, Лисичанську, Попасній та всій окупованій протягом цього літа території Луганщини росіяни та колаборанти навіть не роблять вигляд, що щось намагаються полагодити. Води, світла та газу немає, тепла також. Сніг лежить і на вулицях, і в квартирах. У Рубіжному повним ходом іде націоналізація житла. Оголошення про це з'являються на під'їздах будинків. Власниками відібраних в українців квартир стають зрадники, колаборанти чи російські військові. Русський мир попрацював. Єдине, на що вони спроможні, це залишити свою мерзотну символіку. Паскуди. Будувати не вміють. Ремонтувати не вміють, вміють тільки грабувати, нищити і вбивати. В окупованому Донецьку цієї ночі було гучно, в центрі фіксували прильоти. На Донеччині Бахмут та Соледар у зоні постійних атак окупантів. Це найгарячіший напрямок війни останніх тижнів. Ворог використовує всі види озброєння для знищення цивільної інфраструктури. Ворог посилює своє угруповання на Донбасі, але ми знаємо про плани ворога та готові до них. У Бахмуті залишається близько 15 тисяч мирних громадян. Практично усі пересиджують у підвалах. Вони рятують від осколків, мін та ракет, але не від точного влучання. Це другий під'їзд. Третього під'їзду нету. Вот що осталося від дому. Лінія фронту у деяких місцях проходить буквально по вулиці. Пацани, там, щоб ви розуміли, вже рух. Я знаю, ну, за поворотом треба пішки підійти. Батька та доньку правоохоронці забрали з підвала, що майже на лінії фронту. Чоловік був поранений. Документи бери, бігом! Бистро! В цій сумці. Все забирай. Да? Все документи, все забирай. Все, виходи, на виход, бігом. Відстань до автівки долали бігом, бо над головою з'явилися російські безпілотники. Та розпочався обстріл житлового сектору. Все, давай, стартуємо. Ми виїхали з цього приватного сектору з волонтерами, передали людей. Тобто евакуація пройшла успішно, ніхто не постраждав. Зробилося все дуже швидко, тому що часу на роздуми ми не мали. Поліція Донеччини та військові єдині, хто продовжує їздити до найнебезпечніших районів та допомагають мешканцям вижити в умовах війни.
Полмесяца нету света. Ой, холодец. А как же вы вот это все время? Уже ж минусовая температура. Я тоже сижу, уже мне детки рогазик, хоть эту чашечку подогрею чай. Поліцейські привозять людям продукти, ліки, воду, електрики, газу, води немає і не буде. Тут навіть тонну привезти, тут не хватить. Треба ж хоча б хоч так-то. А тому що тільки ви їздите з водою. Більше нікого. Волонтери та поліція обходять усі місця, де живуть люди, з'ясовують потреби. Зараз, якщо замітьот, або буде така ситуація, фізично не зможемо допомогти вам. З Вугледару та Красногорівки вдалося вивезти ще частину людей. Давай, давай, мій кулак. Давай, Русь. Давай. Поїхали. Евакуація з Донеччини і надалі можлива. Людей вивозитимуть, допоки сніг не замете дороги. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.